ще після того, як пішли травми, ще коли виїхав в Туреччину, ще грав, а потім пішли травми, ще й за кордоном не грав, і точно всі забули. І зараз ось перша така ціль, сама основна, це привести себе в порядок, вийти на хороші кондиції. І я хочу показати вболівальникам, на що я дійсно здатний.